Близько 30 дітей із так званої «сірої зони» прибули до Запорізької обласної дитячої лікарні. Там їх обстежать і нададуть необхідну медичну допомогу. Усе це відбувається у рамках проєкту оперативного командування «Схід. Допомога йде». Докладніше – наші кореспонденти. На маленьких пацієнтів із Ясинувацького та Бахмутського районів у Запорізькій обласній дитячій лікарні чекали від самого ранку. Та через розбиті дороги автобуси з дітьми приїхали лише надвечір. Тож втомлену малечу намагалися якнайшвидше розмістити по палатах. Це вже вдруге, коли дітей із зони АТО привозять на лікування до Запоріжжя. Місяць тому тут уже приймали пацієнтів із Донецької та Луганської областей. Четверо из этих детей были прооперированы, некоторые дети еще на повторной операции были назначены. Приезжающие дети у нас уже по предварительным спискам расформированы по профильным отделениям. Чотирирічний Єгор разом із бабусею приїхали з Новогродівки, що під Донецьком. Кажуть, удома їх немає кому лікувати. Бракує медперсоналу та кваліфікованих фахівців. У нас такої медицини немає, як тут. Ми народилися родовою. Ми сознання втрачаємо на сонечку, не витримуємо сонце. От вирішили пролічитися. Мета благодійного проєкту, кажуть його організатори, надати можливість жителям прифронтової зони отримати якісну та своєчасну медичну допомогу. На протяженности от Песок до Верхнеторецкого, это населенные пункты, небольшие населенные пункты, более 820 детей осталось. Очень сложно обстоит ситуация с плановым лечением. Иногда это приводит к критическим, к очень серьезным случаям. До проекту долучилися і місцеві рятувальники. Вже від сьогодні з дітьми та їхніми батьками розпочнуть роботу психологи. Им необходимо время для того, чтобы адаптироваться. Мы даже сталкивались с тем, что детки больше 2-3 недель, месяцы не выходили даже на улицу, находясь в подвалах, находясь под обстрелами, они боятся даже общения, и не боятся той среды, в которой они находились там. Та окрім медичної та психологічної допомоги, маленьким гостям з Донбасу рятувальники обіцяють і культурну програму. Залучать аніматорів, які розважатимуть малечу в лікарні. А ще вже цими вихідними запросять усіх до Центрального парку відпочинку на свято фестиваль сім'ї. Дмитро Євчин, Сергій Бардюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер Запоріжжя.